всех, друзья. Доброго ранку всем, кто Мирчин, Володимир Бельський, сподіваюсь, правильно ему прізвище у воротах, Троянський Микола Кішман, Ростислав Скляр. І зараз вратався колектив Проліса, де є перший. Тут веранди продовження колектив Плейзика, передача. І ні, все ж таки м'яч залишає межі поля, але перехоплюють м'ячі, розганяють атаку і передача Лейков знаходиться сам. Кішман. Є удар по воротах. П'ятою може бути по свого колективу. Може бути момент у плейчики. Є удар по воротах. Парирує голкіпер. Чи буде спроба номер 2. Такий удар. Є ще один удар по воротах. І 1-0. Це рахунок. І відкриває рахунок Олександр Гавриленко. Є такий поєдинку з вольової передачі. Андрія Поповича. Так, вийшло, що це підійшло вперед. Перша спроба, це сьогодні він з'являється, одразу перехоплює м'яч, може розігнати атаку. І удар по воротах, Кіш. Автори вихід може бути. Прочитали Миколу, чудове перехоплення. Може бути удар по воротах. Є удар по воротах, але це все. І знову продовжує Корнілов моменти. 2-0 з рахунку перехоплити. Валерій Корнілов. Забуває голову на 14-й хвилині поєдинку, голова передача на рахунку Дмитро Гордича. Змінилися. Кішма. Є удар по воротах і все. Знову Кіценко не відчуває, він себе збігло був гіпером, хоче іти вперед. Лико, удар по воротах. Є. Забирає м'яч і зараз ще один. Є момент, може бути порожні ворота, але який хороший шанс проти. До кінця Кішман, передача, є удар по воротах Сулима. Для Плейціки. Штрафний удар, знову маркушка біля м'яча. Є удар по воротах, але ні, все ж таки Сулима. Він хороший момент після штрафного, але поки що на цьому все закінчується. Не можна грати, є удар по воротах. Жан Дальшин. Йде передачу Кішман. Кішман, удар по воротах, є і сейф. Гавриленко віддає передачу. Корнілов може пробити. Є удар по воротах. Лишар, знову моргушка. Проти двох. І передача ще один момент. Який удар поперечки. Зима п'ятим хвилин зараз виходить. Може зліво забити удар по воротах. Є удар зліво. І забування з'явиться. Такий копія може розігнати атаку. Віддає передачу. Лишар, удар по воротах. Не поспішають. Є передача в центр. Момент на 3-0. Але ні. Прямий удар по воротам, крім це моргушка пробуває. Час дій. Лише на користі. Сулима також п'ятим полівим виходить, поки в атаці Плейціки. Прийом не виходить. І це може бути момент. Голкіпера немає на воротах. Потрібно забивати. Який шанс для Проліску. Кішман. Іде передача моргушка. Удар по воротах є. Сулима моментально намагається забити. І ні. Все ж таки поза ворота визначили. Це було. Є великий Проліск. Такий, що буде. Кіценко, головне не обрізатися, але є помилка, удар по воротах, і є сиш. Зінчай, зараз є прохід по флангу, Плейціки, пас центр, можна забувати, робити 3-0 рахунок, і стає рахунок 3-0 на Плейціки, переслухав Скляр, забуває її. І Дмитро Проценко забуває. Ці Плейціки і далі блокують. Ці удари Кішман, ще один удар є, Сулима. Знову моргушка, Кішман. Буде удар, є удар по воротах, але повз ворота летить. І все, друзі, закінчиться цей поєдинок. 3-0.